Волинський обласний центр здоров'я інформує. В Україні, і зокрема на Волині, періодично виникають спалахи захворювання на гепатит А, який ще називають хворобою Боткіна або хворобою брудних рук. Це інфекційне захворювання, яке викликає одноіменний вірус, з будних передається при вживанні питної води, харчових продуктів, які заражені вірусом гепатиту А, або через предмети побуту чи брудні руки після контакту з хворою людиною. Захворювання проявляється ураженням печінки, яке в окремих випадках може мати смертельні наслідки. Для уникнення зараження вірусом гепатиту А дотримуйтесь правил особистої гігієни. Обов'язково мийте руки перед приготуванням і вживанням їжі, а також після кожного відвідування туалету. Використовуйте для пиття та миття посуду лише перекип'ячену воду. Не використовуйте воду з незнайомих джерел водопостачання. Перед споживанням овочів, ягід та фруктів добре промийте їх питною водою або обдайте окропом. Завжди піддавайте термічній обробці морепродукти. Проведіть вакцинацію. Пам'ятайте, хворобі краще запобігти, ніж її лікувати.